початку листопада тривав капітальний ремонт частини вулиці Житомирської. Асфальтне покриття на цій ділянці було майже відсутнє вже декілька років. Тож фактично тут була яма на ямі. Наразі вже лежить рівненький асфальт. Також перевірку роботи підрядника, а це товариство з обмеженою відповідальністю РЕК «Дорстрой», вже проведено через лабораторію. Висновок, що все відповідає проекту. Замовником робіт було Смілянське міське управління ЖКГ. З певних причин, розповідає начальник цієї структури, не все із запланованого вдалося реалізувати у цьому році. Тож наступного обов'язково завершать ремонт і прилеглої ділянки вулиці Житомирської, що стикується з Чорноволом. На сьогоднішній момент вже завершується капітальний ремонт вулиці Житомирської, невеликої частини, а саме 880 квадратних метрів. По проєкту тут передбачалось збудувати ливневу каналізацію підземний, але в зв'язку з великою кількістю мереж, які не були відображені в проєкті в 2020 році на геодезичні зйомки, ми зараз вносимо зміни, тому що технічно неможливо облаштувати підземну ливневу каналізацію, тому зараз підрядники виконують, як ви бачите, монтують наружну ливневу каналізацію, планують за 3-4 дні завершити цей об'єкт. Тут і руйнування цього асфальтного покриття відбувалося саме за рахунок, що стояла вода, так? На даній ділянці асфальтного покриття вже немає, якщо я не помиляюсь, більше 5 років. Тут завжди в зв'язку з будівництвом торгового центру та коли автостанція проводила ремонтування своєї ділянки, скажімо так, вони не дотримались геодезичних зйомок, було зроблено не, скажімо так, з порушенням висот, тому тут проблемна ділянка по поводу відводу води. Вода фізично не може піти, як вона уходила раніше, там років 10 назад. Зараз тепер ця проблема буде вирішена? На сьогоднішній момент проблема вирішується. Подивимось, як буде працювати ця ливнева каналізація. Якщо будуть проблеми в цьому році, то на наступний рік заплануємо вже проведення ремонту другої частини дороги, де вона буде спланована і убрана на вулиці Чорноволов, існуючу ливневу каналізацію.